На календарі середа, 10 жовтня. Інформаційний випуск новин готовий до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Доброго вечора. Сьогодні про таке. Суд та профспілки. Продовження історії. Інвестиційний форум. Бізнес в центрі Європи. Питання пересічок. Як вирішити проблему. Закарпатський колорит. Представлення музичного кліпу. Минулої доби бойовики 39 разів порушили режим тиші, 14 разів застосувавши заборонене мінськими домовленостями озброєння. В ході бойових дій один військовослужбовець об'єднаних сил загинув, двоє отримали легкі поранення. За даними розвідки, трьох бойовиків російсько-окупаційних військ минулої доби було знищено та п'ятьох поранено. Від початку поточної доби противник з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї двічі обстріляв позиції об'єднаних сил на Маріупольському напрямку поблизу населених пунктів Гнутове та Широкине. Полторак припускає, що на арсеналі під Ічнею умисно заклали вибухівку. За його словами, перший вибух стався у ніч на 9 жовтня о 3 годині 20 хвилин. Одночасно на трьох сховищах. А о 3 годині 45 хвилин відбулося ще 6 вибухів на різних сховищах по всьому периметру. Практично в усіх кутках і в центрі. На наш погляд, це відбувалося, щоб не дати нам можливість ефективно боротися з подією і локалізувати розпорядження підривів, снарядів і боєприпасів, сказав міністр. Що відбулося? Спочатку був характерний хлопок і зарево, потім два хлопки і вже вибух боєприпаса. На наш погляд, це свідчить про те, що, ймовірно, була закладка боєприпасів для підриву сховищ, заявив Полторак. І в продовження теми. В Україні жоден склад боєприпасів не відповідає стандартам НАТО, заявляє Порошенко. Президент доручив міністрам оборони і закордонних справ провести переговори з Альянсом. Він доручив завершити переговори з НАТО щодо створення спеціального трастового фонду, який забезпечить безпечну експлуатацію і ефективну охорону об'єктів зберігання боєприпасів. Секретарю Ради національної безпеки і оборони Олександру Турчинову Порошенко доручив забезпечити належне фінансування для забезпечення периметра складів, будівництва сховищ і перевезення боєприпасів. Юлія Тимошенко розповіла, як стимулюватиме розвиток оборонно-промислового комплексу, надати їм можливість торгувати самостійно, забезпечити належним кредитуванням та захистити від перевірок. Це основні кроки, які треба зробити. За її словами, наразі підприємства ОПК України мають безліч проблем, вирішення яких дало б стрімкий розвиток галузі та зробило б нашу країну конкурентною у світі. Поспілкувавшись із учасниками виставки, Тимошенко зауважила, що у 99 випадках із 100 вони просять державу не заважати та не займатися поборами. Лідер «Батьківщини» також додала, що питання оборони та безпеки, стратегія миру та сильна армія обговорюватимуться на безпековому форумі в рамках нового курсу, який відбудеться в Києві наприкінці жовтня. Всеукраїнська акція протесту профспілок пройшла в Ужгороді. Кілька сотень людей зібралися, аби відстояти права працюючих. З якими вимогами протестували, розкаже моя колега Мар'яна Мартин в наступному сюжеті. У руках плакати, прапори. Зібралися представники профспілкових організацій з усієї області. Мирну акцію протесту влаштували на площі Театральній в Ужгороді. На акцію приїхали жителі з усіх куточків краю, вимагають кращого життя. За зарплату, за краще майбутнє, за права трудової доби. Підвищення цін на газ, на електроенергію, про реформування заробітної плати, щоб підвищили заробітну плату людям. Несправедливо. Медики бідкаються. В окремих районах затримка по зарплатах. Вже нічого не кажучи про її розміри. Прийшли на мітинг і представники освіти. Кажуть, розмір окладів давно не відповідає рівню життя. Щодо підвищення посадових окладів педагогічним, науково-педагогічним працівникам. Тому що вважаю, що ці гроші, за які вони працюють, вони є просто маленькими для того, щоб прожити в сучасному світі. Також серед вимог, що озвучили учасники акції, і підтримка малого та середнього бізнесу, належний соціальний захист населення, відповідні до окладів ціни на комунальні послуги. Ті речі, які на сьогоднішній день ми побачили, готуються для прийняття бюджету України, де все обрізали, ми зрозуміли, що мовчати ми далі не можемо. Коли ми побачимо, наскільки і як зреагує уряд, ми будемо планувати свої дії далі. Наразі ж акцію називають попереджувальною, а 17 жовтня свої вимоги озвучать під стінами Кабміну.
Понад 150 фахівців зібрав інвестиційний форум «Закарпаття. Бізнес в центрі Європи». На відкриття форуму завітало керівництво області, міста Ужгород, парламентарі, дипломати сусідніх країн ЄС, представники бізнесових кіл, керівники виноробних підприємств краю. Саме виноробна галузь, її проблеми та перспективи є головною темою порядку денного. Були там і мої колеги, тож далі розлогіше. Проект на майже 4,5 мільйони гривень презентує Йосип Бартош. Саме стільки коштів необхідно для реставрації Чонадівського замку Сент-Міклос, щоб відвести воду. Колись у його підвалах зберігали 8 тисяч літрів вина. Жителі сусідніх сіл збирали виноград, виготовляли вино та везли до Будапешта продавати. Якщо проект підтримують, виноробство може знову відродитися у регіоні. Якщо ці гроші нам удасться отримати, то основа замку буде закріплена, вода відведена, і ми можемо туди мріяти про ті 8 тисяч літрів, які будуть там. Австрійські, французькі вина ми п'ємо, а свої чомусь занедбали. Недалеко від Чонадівського замку збереглися ще давні посадки винограда, котрі були ще, як кажуть, за часів кельтів. І якщо б їх вдалося відновити, це б була фантастика. Тим паче, що зараз є змога створити географічні зазначення продукту. Це не лише марка, своєрідний бренд виробника, але й знак його якості. На міжнародному ринку це дає змогу залучити побільше інвесторів, які готові вкладати кошти у розвиток виробництва. Адже у цьому випадку вина за кордоном із географічним значенням користуються преференціями в рамках певних квот. І такий продукт відносять до високого сегменту. Інвесторам доцільніше вкладати гроші в те, що буде з самого початку користуватися доданою вартістю. Тобто це вища ніша на ринку, це кращі можливості для організації експорту і так далі. На внутрішньому ринку так само. Якщо ми будемо формувати всі разом імідж для якогось певного географічного зазначення, наприклад, закарпатське вино, всі виробники будуть вкладати свій вклад в формування цього іміджу. За словами Дениса Мана, в загальному інвестори, одним із яких є і Нідерланди, близько 70% фінансів вкладають у промисловість. На щорічному інвестиційному форумі представники саме цієї країни висловили готовність розвивати закарпатське сільське господарство, у тому числі і виноробство. Собі уявляю, що тут тільки туризм розвивається, але насправді в нас є великі заводи, які відкривалися свого часу у період існування спеціальної чи вільної економічної зони, і вони успішно працюють на роботі, на ринку. Це означає, що є робоча сила, є попит на їхню продукцію, є можливості для зростання, тому що, зокрема, там, наприклад, Джебіл говорить про збільшення на 3 тисячі робочих місць свого виробництва, і, напевно, все-таки це показник того, що клімат тут дійсно сприяє до розвитку усіх видів бізнесу. Такі бізнес-зустрічі покликані не тільки познайомити потенційних партнерів, а й допомогти їхній співпраці. Інвестору знайти ідею, в яку варто вкладати кошти, а виробнику представити свій проект для реалізації. Відповідальність за порушення законодавства з прикордонних питань стала більш жорсткою. Майже 3 тисячі таких порушень зафіксували від початку року прикордонники Мукачівського загону. Було накладено штрафів на понад 3 мільйони гривень. За вчинення злісної непокори прикордоннику донедавна передбачена максимальна відповідальність у вигляді штрафу в розмірі 170 гривень. Відтепер відповідальність за цією статтею збільшена у 10 разів. Крім того, правопорушнику суд може обрати покарання у вигляді виправних робіт на строк від 1 до 2 місяців з відрахуванням 20% заробітку або адміністративний арешт на строк до 15 діб. За незаконне перетинання або спробу незаконного перетину державного кордону доведеться сплатити від 8,5 тисяч гривень до 13,5, або ж отримати адміністративний арешт на строк від 10 до 15 діб з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення. Представники громадської спілки «Доступне авто» розповіли про ситуацію з транспортом в Україні та наскільки реально зробити його доступним чи не для кожного. Слухали активістів і мої колеги, тож подробиці вже за мить. Першу всеукраїнську газету про автомобілі видаватимуть саме на Закарпатті. Матеріали готуватимуть у видання, зокрема, і на болючу тему шоферів – автомобілів з іноземною реєстрацією. Кажуть, основне завдання – донести об'єктивну інформацію. Тут ми намагалися знайти цікаву інформацію для різного роду читачів і для власників автомобілів з іноземною реєстрацією, і для навіть тих же автодилерів, котрі, можливо, і не знають статистику, і для тих народних депутатів, котрі просто натискають кнопки і часто не читають законопроекти, за які голосують. Ми не збиралися тут когось критикувати, а збиралися просто донести якусь об'єктивну точку зору. Працювали над проектом близько 9 місяців. Днями ж видали перший номер. Обіцяють у виданні подавати тільки свіжу інформацію, авторську. Він хотів у вигляді журналу, але це газета.
Рубрики тут різні. Ми стараємося давати аналітику, ми стараємося давати якісь авторські матеріали. І саме основне, тут немає жодного матеріалу, який десь там переписаний, відрерайчений чи скопійований в інших там редакціях. Не оминули на презентації газети і болючу тему для кожного п'ятого закарпатця – євробляхи. Представники газети, а тим часом і громадські активісти, кажуть, єдине вирішення проблеми – лояльне розмитнення. Від первісних тих таких вимог там з паралельними перекриттями пропускних пунктів і вимог продовжити термін перебування цих автомобілів, ми перейшли до, в принципі, єдиного рішення оцієї всієї проблеми. Це доступне розмитнення для всіх і кожного. Тобто іншого рішення, ніж розмитнення, у цієї проблеми немає. Наразі пропонують анкету, аби знати, які ще теми цікавлять водіїв країни. Пальне на вагу золота, стрімке здорожчання вартості бензину та дизпалива викликало обурення українських автовласників. Водії кажуть, нові ціни на пальне потягнуть за собою підвищення цін як на послуги, так і на товари. Якою, на думку людей, мала би бути оптимальна ціна на бензин, дивіться далі. Неприємний сюрприз підготував перший тиждень жовтня для українських водіїв. Ціни на пальне різко підскочили вгору і досягли рекордних показників. Тут зараз через пару днів буде дорожче, ніж за границею. Цифри на табло автозаправок змінюються чи не щодня, а от обуренню водіїв немає меж. Хоч ціни на бензин та дизпаливо на різних заправках її відрізняються, але не надто суттєво. Загалом автовласники вартістю пального не задоволені. Кажуть, зовсім скоро тримати автівки буде абсолютно невигідно. Тим часом автівок на АЗС поки що не поменшало. Хоч ціни і кусаються, кажуть водії, але заправляти авто потрібно. Їздити будуть все одно і всі, тому що транспорт – це основа нашого життя. Ціна транспорту входить в ціноутворення абсолютно всіх товарів і послуг. В деякій мірі менше будуть їздити. Навіть я, якщо в мене є можливість на роботу поїхати розвозка, їду розвозка, машина вдома. Менше будемо їздити. Закордонні ціни. Ну, європейські. Зарплати наші, українські. Думаю, якщо ростуть ціни на пальне, то будуть рости на все. На продукти і так далі. Автовласники визначили оптимальну на сьогодні ціну на пальне. На їх думку, щоб вартість товарів та послуг не зростала, пальне має коштувати щонайменше на 10 гривень менше. Не знаю, гривень 20. 8 гривень, як раніше. 8-20 максимум. Хоча б 20 гривень за літр. Вже у четвер Україною прокотиться масова акція протесту водіїв. 11 жовтня автовласники зупинять свої транспортні засоби рівно на годину, щоб висловитися проти нинішньої вартості пального. Та чи принесе акція очікувані результати – питання поки без відповіді. Необґрунтовані тарифи, високі ціни, податки, валютні коливання, інфляція, субсидії та багато інших економічних тем, які цікавлять пересічних людей, дивіться у програмі «Бізнес-файл» щочетверга о 20:00 на телеканалі М-Студіо. В Ужгороді кілька молодиків напали на двох хлопців. Нападники, ймовірно, ромської національності, які після словесної перепалки вчинили бійку. Молодшого хлопця, 15-річного підлітка, вдарили в голову, в результаті чого він втратив свідомість. Після втручання свідка невідомі втекли в бік транспортного мосту. В результаті нападу 15-річний хлопець зі струсом мозку та втратою пам'яті в лікарні, а в іншого постраждалого – забої. Поліція відкрила кримінальне провадження. Поліція відкрила кримінальне провадження за частиною першої статті 125-ї. Це є нанесення легких тілесних ушкоджень. Там в ході їхнього лікування може бути змінена правова кваліфікація, але першопочатково саме така. Саме повідомлення нам надійшло 8 жовтня. В 10-й годині вечора звернулася мама одного із потерпілих. Вона розповіла, що її сина і його приятеля, обоє 2003 року народження, побили на вулиці Льва Толстого. У Мукачеві в Підгорянах побили туриста та забрали від нього 600 доларів. Потерпілий іноземець звернувся по медичну допомогу. Під час проведення невідкладних розшукових заходів правоохоронці Мукачевського відділу поліції встановили особу нападника та затримали його. Ним виявився 22-річний місцевий житель. Чоловік є жителем іноземної держави, він в якості туриста приїхав в Україну, відвідав Мукачево і за на той момент невідомих обставин він позбувся своїх коштів, а також отримав тілесні ушкодження. Житель Мукачево, він познайомився з цим іноземцем, вони в одному із закладів міста в той же ж день розпивали спиртні напої, після чого в них виник конфлікт.
До 7,5 років ув'язнення засуджено закарпатку, яка вбила співмешканця. В судовому засіданні процесуальним керівником доведено, що у грудні 17-го року в місті Чоп обвинувачена під час розпивання алкогольних напоїв двічі вдарила співмешканця кухонним ножем. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. На підставі наданих прокурором беззаперечних доказів вини жінки судом визнано її винною в умисному вбивстві та засуджено до покарання у вигляді 7 років 6 місяців позбавлення волі. В Ужгороді обікрали 15-річну дівчинку у маршрутці. Двох жінок, які обібрали неповнолітню, затримала поліція завдяки допомозі небайдужих громадян. Правоохоронці викликали на площу Курятовича. Пасажири маршрутки надали двом особам, які витягнули гаманець у дівчини, вийти на зупинці. Слідчо-оперативна група та патрульні на місці затримали двох жінок. В однієї з них вилучили речовий доказ – це викрадений у дитини гаманець. Поліція з'ясувала, що обидві є мешканками Хуського району. У потерпілої в присутності матері відібрали пояснення та заяву. За фактом злочину відкрили кримінальне провадження. Слідство у справі наразі триває. Поліція встановлює, чи можуть бути ці особи причетними до аналогічних злочинів. Стали теж в присутності матері, взяли від неї заяву. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 185 Кримінального кодексу України, це є крадіжка. Мешканці 13 районів області принесли до відділків поліції вже 92 одиниці мисливської та холодної зброї. Місячник добровільної здачі зброї триватиме до кінця жовтня. Саме в цей період громадяни мають змогу здати в поліцію наявну в них незареєстровану зброю, уникнувши при цьому кримінальної відповідальності, яка передбачена статтею 263 Кримінального кодексу України. Із даної зброї 67 одиниць зареєстрованої та 18 одиниць незареєстрованої мисливської гладкоствольної зброї. 5 одиниць холодної зброї та 2 одиниці нарізної зброї. Повний розріз по видах зброї ми будемо робити вже пізніше. Найбільше, звичайно, здають незареєстрованих мисливських рушниць, тобто які дісталися від діда, батька в спадок, або які десь знайшли, допустимо, в лісі, чи, можливо, навіть десь придбали незаконно. Опалювальний сезон, як правило, стартує всередині жовтня, тож люди, готуючись до зими, оформлюють субсидії та збирають документи на пільги. Не виключення і жителі Іршавщини. Яка ситуація з оформленням субсидій та інших видів державних допомог у районі, а також про зміни в законодавстві, розкаже моя колега Ірина Ковальчук. Опалювальний сезон не за горами. Тож не дивно, що в Іршавському управлінні соцзахисту населення черги. Люди готуються до зими. Субсидію би хотіла, знаєте, таку. Ну, є в нас субсидії, ми з чоловіком лише двоє. Він інваліда. Забрала всі документи, копію з паспорта, копію з ідентифікаційного кода, із сільради справку і із світла, і з ресу, і з того, з газового. Та у нас пінзія 1500 гривень, що тут таке? За пільгами. Діти війни пільги набрали. Ну, трошки, не дуже, не трошки. За субсидію? Важко, з цими цінами, цими пенсіями, я на групі, а двоє дітей щось потребують. Майже 20 тисяч дворогосподарств у 45 населених пунктах Іршавщини перебувають на обліку управління соцзахисту населення. Минулого опалювального сезону субсидіями було охоплено 14,5 тисяч сімей району. Проте цього року очікується зменшення кількості субсидіантів у зв'язку зі змінами у законодавстві приблизно на третину. Статтею там за призначення житлової субсидії враховуються доходи членів сім'ї зі складу домогосподарств незалежно за місцем їх реєстрації. Ну, щоб конкретніше, от чоловік прописаний за однією адресою, дружина за іншою, його доходи включаються їй в субсидію, але норма не йде на них. Перебування людини більше як 60 днів за кордоном, якщо вона не має доходу, ну, не є сплати єдиного соціального внеску, не перебуває в центрі зайнятості. Догляд за престарілим, якщо йдеться, то все через рішення районної комісії. Людям, яким відмовили у субсидії, радять звернутися за державними пільгами. Станом на 1 жовтня в нас на обліку перебуває 16 840 пільговиків. Починаючи з опалювального періоду, дуже багато ситуація у нас кардинально міняється, тому що люди з субсидії,
субсидії, переходять, здають на пільги. Буквально з 1 жовтня більше 250 чоловік вже звернулися до нас на пільги, перейшли з субсидії на пільги. Залежить від категорії, яку займає пільговик. Також у Іршавському управлінні соцзахисту населення зареєстровано приблизно 5 тисяч осіб, які отримують дитячі, та 2 тисячі інвалідів і пенсіонерів. 860 інвалідів, котрі до нас звертаються безпосередньо на протези, взуття ортопедичне, протези молочної залози, ортези верхніх і нижніх кінцівок, ну, різні палиці, милиці, крісла колісні. Виділили 1 455 000 гривень на, ну, по кошторису на цей... На заключення договорів для них на даний момент у ЦБІ створено 60 договорів, 27 з яких вже є оплачено на суму 863 тисячі 638 гривень. Працівники управління кажуть, протягом жовтня очікують додаткові кошти на оплату решти заключених договорів на протезування жителів Іршавщини. «Укрзалізниця» розробляє систему, яка допоможе впоратися з нестачею квитків. У системі пасажири зможуть стежити за появою квитків на поїзди, які раніше були розкуплені або заброньовані. Клієнт зможе зареєструватися у списку очікування і вибрати потрібний потяг. Якщо в продажі з'явиться вільний квиток, пасажиру в цю систему надійде відповідне повідомлення. Якщо передумав їхати і здав свій квиток, то він не потрапить до загальної системи продажу, а спочатку проходить через решето списку. Якщо білет не знайшов свого покупця в списку очікування, то він піде у загальний продаж. Коли система почне роботу, наразі невідомо. В обласному центрі з 10 по 12 жовтня проводитимуть у місцях загального користування, в тому числі на сміттєвих майданчиках, схилах річок тощо, дератизацію. Таку процедуру у місті проводять двічі на рік – весною та восени. Це має зменшити чисельність гризунів, що є носіями багатьох інфекційних захворювань, одним з найнебезпечніших, серед яких є лептоспіроз. У зв'язку з токсичними речовинами, які використовуються під час дератизації, у департаменті міського господарства просять ужгородців не залишати без нагляду дітей, котрі граються на вулиці, слідкувати також за домашніми тваринами. Організатора переправи чотирьох нелегалів через державний кордон на Закарпатті затримали правоохоронці. Іноземці намагалися незаконно за допомогою закарпатця потрапити до країн Європейського Союзу. Організатором незаконної оборудки виявився житель села Стужиці Великоберезнянського району. 30-річному чоловіку співробітник поліції вже оголосив повідомлення про підозру у незаконному переправленні осіб за кордон. В той час мали справу з самими нелегалами, які без жодних на те документів пробували перетнути кордон України. Після цього проводився ряд оперативно-розшукових заходів, і поліція довела причетність цього чоловіка до даного злочину. За скоєне підозрюваному загрожує покарання у вигляді ув'язнення від 3 до 7 років. Загасивши у Білках на Іршавщині надвірну споруду, пожежники врятували від знищення житловий будинок. Для ліквідації полум'я до місця було направлено вогнеборців. О 17 годині 50 хвилин загорання вдалося локалізувати, а о 18 годині 15 хвилин повністю ліквідувати, чим і запобігти поширенню полум'я на житловий будинок господарів та літню кухню. Вогонь встиг пошкодити перекриття будинку площею близько 2 квадратних метрів. А от дерев'яну надвірну споруду та частину дров, які там зберігалися, врятувати не вдалося. Ймовірно, загорання сталося через коротке замикання електромережі, але остаточну причину займання з'ясовують правоохоронці. У Хусті відбулася прем'єра кліпу Івана Пилипця на пісню «День Янгола». Відеоробота відображає увесь колорит рідного краю співака та міць тутешніх родин. Під час презентації збирали також кошти на реабілітацію Юрія Дулкаю. Вікторія Василенець була на прем'єрі, тож розкаже більше. У Хусті готельно-розважальному комплексі V&P відбулася найочікуваніша музична прем'єра відомого закарпатського співака, музиканта, автора та виконавця власних пісень, півфіналіста 5-го сезону телевізійного шоу «Заслуженого артиста України» Івана Пилипця. Відтак кліп на прем'єру «День Янгола» першими побачили земляки, рідні й друзі співака, згодом вже й в мережі і решта шанувальників його творчості. Є такий гарний письменник Василь Кузан, який зараз проживає вже в місті Трускавці, і він запропонував, щоб зробити таку схожу пісню в тому стилі, що Іван Попович, Степан Гіга, і щоб, каже, є дуже багато пісень «День народження», а нема ні одної пісні в Україні, яка називається «День Янгола». Тобто у кожної людини є свій ангел, який охороняє, оберігає,
І інколи самому стати янголом для когось – це також дуже є важливим. Слова Василя Кузана, музика самого виконавця, аранжування Олександра Сабова, відео Андрія Олега і Ростислава Поповича та за участі тутешніх людей, справжніх закарпатських родин рок-гурту «Таймер». І побачила світ нова композиція та її відеоверсія, відзнята на теренах Хущини в Драгові, Кичерелах та Пуському замку. Актори у нас дуже унікальні. Це бабуся Христина Іванівна. Ця пані колись, коли був звіт Закарпатської області в Палаці України, вона виступала перед президентом Кучмою і грала на дримбі. Я дуже багато років хочу її зняти на відео, і слава Богу, цього разу вийшло. І другий головний герой у нас – це Олексій Іванович, скрипач, котрому також, слава Богу, вже 85 років. Він активний і на весіллях, і на концертах. Ну і, звісно, був Янгол, той внук, який спішив до бабусі і дідуся на іменини. Відеороботи відображають весь колорит рідного краю співака, його звичаї та традиції, сімейні цінності та міць тутешніх родин, а що головне – життєве кредо артиста, як людини доброї волі, стань янголом, коли іншим важко. Сьогодні це наш друг, це Юрій Дулкай, який, на жаль, так трапилося, що зламав шийний позвонок, але в нього є величезні шанси бути здоровим, і ми надіємося, що так і буде. Зрештою, під час презентації нового кліпу кошти збирали на реабілітацію 27-річному Юрію Дулкаю, який зазнав травм і тепер знаходиться в інвалідному візку. Це сталося 2 роки назад, в 16-му році, 7 серпня. Операція була одразу тоді вже. Тепер хочу проходити реабілітацію у Львові. Думаю, що стану в скорому рівні, вже стану на ноги. То 2 роки то дуже важко вже. Так у невимушеній обстановці, приємній та затишній атмосфері під музичний супровід рок-музикантів та виконання пісень закарпатського співака присутні на великому екрані побачили те, заради чого зібралися. Дуже круто, що відбуваються такі класні речі, що появляється новий продукт, який створюється саме тут, на Хущині, на Закарпаттю. Мені було дуже приємно, того, що я сам проробив директором будинку культури. Я знаю, що таке мистецтво, я знаю, що таке талант. До слова, в творчому дробку Івана Пилипця 7 відеокліпів, планів та задумів у артиста чимало. Однак найперше, чим потішить шанувальників, це новою піснею про Синевірське озеро. І традиційно останнє повідомлення випуску із серії «Хороших новин». У Франції оскаженілий кінь увірвався в кафе і ледь не затоптав його відвідувачів. Люди перелякалися донестями, але ніхто не постраждав. Камера внутрішнього спостереження показала, як молодий кінь забіг у кафе і пробіг від однієї частини закладу до іншої, збиваючи столи та стільці на своєму шляху. Шоковані відвідувачі кинулися навтьоки, а тварина обернулася і побігла назад. Як з'ясувалося, кінь втік із стадіону, де відбувалися кінні перегони. Таким повідомленням я завершую випуск середи, а вже завтра ви дізнаєтесь. Житло для сиріт, допомога від держави, дорога до шепоту, відновлення шляху. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках в соціальних мережах та на офіційному сайті. Бережіть себе і нехай все буде добре. Для вас працював Євгеній Пасічник. Побачимось.